Херсонщина під вогнем противника. Лише за минулу добу більше сотні обстрілів. Одна людина загинула, троє поранені. Прилітало і по обласному центру. За повідомленням очільника області Олександра Прокудіна, російські військові поцілили у житлові квартали та в будинок культури у Береславському районі. Регіон у буквальному сенсі живе під обстрілами і призвичаєвся навіть під такі обставини. Наша наступна історія про підприємство електротранспорту у Херсоні. Воно і надалі обслуговує жителів міста. Попри пошкоджений рухомий склад і нестачу запчастин, аби пасажирські перевезення не опинилися під загрозою, місту допомагають і сусіди. Як саме, розповість Марина Михайловська. У стані приготування перед транспортуванням один із тролейбусів Миколаївського парку готується до відправки в Херсон. Це тролейбус чеського виробництва. Він вже працював на маршрутах в Миколаєві. Машина на ходу і повністю справна. Після необхідних сертифікацій її і надалі можна використовувати. Для Херсона така допомога сьогодні вкрай важлива. При обстрілі у нас пострадало декілька машин. У нас одна «Шкода» пострадала, ззаді був прильот, і постраждали люди, постраждала машина. Одна машина була вщент розбита на території депо. До Миколаївського міського голови звернувся голова Херсонської міської військової адміністрації листом з проханням про допомогу. Миколаїв був в такій самій ситуації, як зараз Херсон. Миколаїв щодня обстрілювали. Ми розуміємо проблему в тому, що все одно мешканці є в місті і вони потрібно їх привозити. Попри щоденні атаки росіян по Херсону, електротранспорт в місті працює. З 7 ранку до 7 вечора пасажирів перевозять безкоштовно. Коли починається обстріл, водії зупиняються і на зупинках є у нас бетонні такі сховища. Туди люди можуть сховатися від обстрілів. Водії у нас в бронежилетах, видали каски. Сам Володимир працює на Херсон електротрансі весь час, поки триває повномасштабне вторгнення. Не виїжджає принципово. І таких, як він каже, багато. Це мій город. Я не хочу туди виїжджати. Я думаю, що це наш обов'язок – зберігати підприємство в робочому стані, щоб бачили, що люди не здають. Загалом Миколаїв передасть Херсону 4 тролейбуси, пару справних і ще 2 донори на запчастини для тамтешніх вагонів. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».